Глава 15. З легкої руки Уранці устав Чіпка з досадою в серці, з дурманом у голові. Узав просьбу, пішов у суд. Секретар Чижик згодився поправити діло, як Чіпка дасть йому 50 карбованців. У хлопця подух перехопило від такої неправди кров прилила йому в голову, серце затіпалось. На виду зблід, а очі світили, як у вовка. Грюкнувши дверима суду, він потяг напрямки до Пороха, розказав йому все і вже сам запропонував випити. Горілка змішалася страшною злістю і запалила серце. Пішов Чіпка додому та й зайшов у шинок, пропив свитку, шапку, повернувся до матері п'яний. Розхристаний а на ранок знову до шинку. Глава 16. Товариство П'ючи та гуляючи, підібрав собі чіпка трьох товаришів, щирих Лушню, Матню та Пацюка. Лушня був високий, широкоплечий, бравий, з хорошим панським личком, з чорними гарними вусами, з карими веселими очима. Пацюк собі ходощавий, низький, мишастий, справжній пацюк такий і пруткий. Матня був який завтовшки, такий завбільшки, неповороткий, неохайний, голова величезна, обличчя татарське, кругле, як гарбуз, ноги короткі та товсті, як стовпці. Найбільше любив він горілку, дудлив її, як воду. Лушня родився виростав у панському дворі. Мати його була сиротою і забрав її пан у свої покої, бо була вона красивою дівчиною. А через рік народився в неї білолиций чорноголовий хлопчик Тимошка. Як підріс він, то взяв його панич до себе лакеєм, часто присікувався до хлопця та бив за те, що той ніби покрав щось. Із розставлених на столі цяцьок. Гірко прийшлося хлопцеві таке життя, злість накипала в молодому серці, і через рік, через два з малої та доброї дитини зробився якийсь лихий злодіяка, украде щось та й підкине другому. Безвинного б'ють, а він собі нишком крадіжку поживе та ще й сміється потайно. Але іноді і його совість мучило. Страшно йому ставало від думки, що за все те віддячиться, хоч не на сім світі, то на тім, сором пік його. Тоді він, щоб погасити Прометеїв вогонь у змученій душі, прихилявся до скляного бога, привчився горілочку вживати, за це били його добре, прогнали з горниць, поставили кучерем. Став Лушня чащати в шинки. Та він і зазнався з Матнею і Пацюком, які теж повиростали в неволі злодіями і розбишаками. З оцими то гультіпаками побратався Чіпка. Цілий день і ніч п'ють, гуляють по шинках на його кошт, а перед світом ідуть у його хату висипатись, виспляться, викачуються, візьмути з собою Чіпку. Так з добра його щонебудь та й знову в шинок. Мотря спершу дивилась на таке безпутство та плакала та вговарювала Чіпку, а потім стала лаяти, ганьбути. Сусіди намовили її пожалітись у волость, посадили Чіпку п'яного у холодну. Незчувся, як і заснув. Увечері його товариші розламали стіну холодною і випустили невольника. Іде Чіпка додому, у голові хміль на серці зло. Як скажений бик налітає на хату, з брязкотом повилітали вікна, грюкнули в сіні двері, залетів у хату Чіпка, з прокльонами і сороміцькими словами про матір, яка сховалась від нього на піч, умовляла його мати, просила покинути горілку братчиків, які будуть поряд, поки буде ще пропивати, а як не стане, то де й дінуться, довго ще кричав на матір Чіпка, а потім узяв зі скрині материну нову білу свиту і майнув з товаришами у шинок. Мотра зв'язала останнє своє збіжячко в клунок, останній раз оглянула свою хату, яка зробилася пустою, і, обливаючись сльозьми, пішла жити до старої баби упорізки. Немає чіпсі, ніякого впину, пропив усе хозяйство і навіть одежу. Зостався у латані світині, драних штанах, босий, голий, без шапки, ходить він по селу від шинку до шинку. Нічого нема, тільки й зосталося, що в току стіжки недомолоченого хліба. Лушня запропонував продати їх шинкареві. Але чіпко твердо заявив, що не продасть хліб жидові. Згадався йому той недавній час, коли він ще весною назирав оцей самий хліб зеленим, як рута, буйним, як дерево, коли зустрівся з Галею, балакав, жартував з нею. Коли він жав його, рано встаючи, пізно лягаючи, в'язав снопи, складав окопи, позив на тік, почуваючи себе хозяїном. Душу чіпки обвив жаль за своєю працею, за своїми надіями.